Коли машину зупиняє працівник ДАІ, кожен водій мимоволі напружується. Хто знає, що він знайде у документах та автомобілі? Самі ж працівники Державної автоінспекції рішуче налаштовані на зміну цього застарілого стереотипу, де працівник ДАІ тільки й намагається, що виписати штраф. Стверджують, треба відновлювати довіру в суспільстві як до самих працівників інспекції, так і до функцій, які на неї покладені. Кожен учасник руху повинен бачити в особі людини у формі обабіч дороги, в першу чергу, захисника і помічника. Стаціонарні пости ДПС ДАІ дають можливість виявляти порушників, надавати консультації та допомогу водіям. На постах створено сучасні, можна сказати, європейські умови, а також застосовано європейську методику роботи для працівників ДПС. Волинь – це західний кордон України з Європою, тому рух автотранспорту трасами міжнародного сполучення активний у будь-яку пору року, не лише у літній період відпочинку. У зв'язку з напруженою ситуацією в державі, Державтоінспекція перейшла на посилений режим патрулювання. Адже в інших областях уже були такі серйозні прецеденти, як перевезення незареєстрованої зброї та боєприпасів. Окрім того, працівники ДАІ щодня отримують орієнтування не лише про авто, які перебувають у розшуку, а й про осіб, що вчинили кримінальні злочини. Зупиняючи транспортний засіб для перевірки, постові користуються відповідними нормативно-правовими документами та службовими інструкціями. Втім, іноді підставою можуть бути не тільки об'єктивні порушення правил дорожнього руху, а й підозріла поведінка водія за кермом. Бувають випадки, які бачимо. Автомобіль, який треба зупинити для того, щоб перевірити його на предмет водія, вживання алкоголю, згідно спеціальних операцій, ну і масу інших правопорушень, які скоюють водії на даній ділянці дороги, проїжджаючи повз наш пост. Під'їжджаючи до нього, вже людина усвідомлює, що то може бути. Може, вона і тоді вже щось хитрує, не доїжджає, розвертається і в такому плані. Ну, але і в руховому так само люди несуть службу, інспектора наші, і ми, і я в тому числі. Ну, там буває трохи є обставини, які можна за ним прослідкувати. Посилена увага приділяється і пасажирським перевезенням, а саме їх безпеці. Самі пасажири міжміських маршруток, особливо київського напрямку, іноді нарікають на зверхшвидкості. Періодично трапляються трагічні випадки внаслідок таких порушень. Тому працівники автоінспекції час від часу зупиняють пасажирські автобуси, аби звернути увагу водіїв на безпечний ліміт швидкості. Вступаємо з ними в якусь розмову. Ну і бувають випадки, наказуємо, складаємо адміністративні протоколи. Під час лютневих подій в Україні окремі пости, в тому числі і на Волині, зазнали розбійного нападу невідомих осіб. Як наслідок, пошкоджене обладнання і викрадена зброя, частина якої до цього часу не повернута. У зв'язку з подіями, які трапилися в нашій державі, 20 лютого був здійснений напад, розбійний напад на даний пост. Було викрадено табельну вогнепальну зброю в кількості 6 пістолетів. Пістолети було повернуто шляхом підкидання. Там 4 пістолети знайшли на меморіалі в місті Луцьку. Ще один пістолет було знайдено в Рівненській області, Деменівському районі. Ще один пістолет не повернено. Оскільки Україна обрала європейський напрямок розвитку, то основний наголос в роботі Державтоінспекції робиться на попередження правопорушень та особистісних характеристиках інспектора, мета якого – запобігти та допомогти. За підсумками роботи стаціонарних постів ДАІ у Волинській області за 7 місяців 2014 року, працівниками ДПГ зафіксовано 107 ДТП з потерпілими, в яких 52 чоловіки отримали травми та 13 загинуло. Згадуючи минулий рік, 141 ДТП, можна наголосити на зниженні кількості дорожньо-транспортних пригод. Хочеться наголосити, що інспектор ДПС – це захисник порядку, а тому бажаю водіям не порушувати правила дорожнього руху. І лише злісні порушники можуть отримати справжні проблеми із законом. Окрім того, європейські стандарти активно впроваджуються і щодо збереження дорожнього полотна. З цією метою влітку за умов високого температурного режиму обмежений рух великотонажних автомобілів. Інспектори зізнаються, що водії нарікають на такі кроки, оскільки хочуть швидше встигнути на місце призначення. Втім, кажуть, що будуть в цьому питанні неухильними, оскільки колії в асфальті з подальшим його руйнуванням – це і є наслідок руху великотонажок. Тим більше, що в Європі такі заходи уже давно не викликають питань. В літній період часу при підвищенні температури 27 градусів
плюс і вище. Вантажні автомобілі більше 24 тонн, встановлені певні обмеження в русі. Дані автомобілі зупиняються працівниками ДАІ, попереджаються і пропонується проїхати на місця відстою, де вони перечекають той температурний режим і вже після спаду температури вони можуть далі їхати. На всіх постах ДАІ на тепер встановлені системи Рубіж, які дозволяють виявляти транспортні засоби, що перебувають у розшуку або в арешті. В базу, якою оснащена система, надходить також інформація від виконавчої служби про боржників, в тому числі, які мають значні затримки із виплатою комунальних платежів. А тому перш ніж відправлятися в далеку дорогу, інспектори радять зателефонувати у виконавчу службу і уточнити, чи немає за вами боргів, оскільки це може суттєво зіпсувати відпочинок, на який зараз вирушають українці. Є такі прилади на посту у селі Вишні в Любомльського району, відрізку дороги, яким водії прямують на Шацькі озера. Коли їдете на відпочинок попередньо, кожен знає, хто що там не сплатив, щоб не було таких прикрих нюансів затримання на посту Вишні в Любомльського району. Тому що дуже багато виходить проблем, машина закривається, а водії з дітьми не знають, як там правильно далі рухатися в сторону Шацька. Мешканця Львівщини, що прямував із сім'єю на відпочинок, затримка із зарахуванням коштів за штраф змусила суттєво понервувати. Але розуміння та допомога працівників посту ДАІ залагодили усі непорозуміння. Присікав там тої неділі три рази пост ГАІ. Львівські. Мене ніхто не пинив. Ті люди з нами поступили, ми їдемо видихати, дійсно, вони з нами по-людськи поступили. Я, наприклад, дуже вдячний, щоб всі так працювали. Я, наприклад, задоволений. Водії ж кажуть, що дорога – це місце, де трапитися може всяке. Від банально пробитої шини до серйозної поломки, яка робить подальший рух неможливим. Трапляється також, що водій може зупинитися і в силу проблем зі здоров'ям. Тому найближчий пост ДАІ і буде тією першою невідкладною допомогою, яка прибуде на місце події. Пост Любомиш знаходиться на автодорозі Київ-Ковальдержкордон, 488 кілометр. Це дуже важливий об'єкт, на якому люди можуть завжди зупинитися і повідомити про події, які трапилися з ними в дорозі, а також про місце або випадки ДТП, які трапилися, і вони були свідком. Трапляється дуже багато курйозних ситуацій, але ми стараємося з даних ситуацій виходити доволі гарно і перспективно, так, щоб в даному випадку не створити лишніх перешкод і забезпечити повний безперешкодний проїзд учасників дорожнього руху. І, звичайно, кожен із працівників ДАІ наголошує в першу чергу на дотриманні правил заради безпеки власної та інших учасників дорожнього руху. Перевищення швидкості, алкогольне сп'яніння – найчастіші супутники смертей і травм на дорозі. Коли сідаєш за кермо – це відповідальність, і легковажність тут недоречна.